Вітаю. Росія почала ставити ультиматуми новому президенту Сполучених Штатів, навіть ще не дочекавшись, а хто ж таки виграє ці вибори. Вони почали погрожувати, ну і зрозуміло, що в центрі погроз Україна. Ну а Польща хоче кредит давати Україні для того, щоб Україна могла отримувати зброю. Тобто вирішили трошки підзаробити, бо де ж ви бачили кредити без відсотків. Давайте це все аналізувати. І яка умова, коли ми можемо погодитись? Є конкретна відповідь, я вам про неї зараз скажу. Просто зробіть донат, збираємо на 3 бригади. А друге, зробіть підписочку, нас атакують. Підписка навпаки нас підкидає вгору і більше україномовного контенту буде. Власне, Дмитрий Медведєв, маленький такий карлик, який насправді працює інфобаригою у Путіна, людина, в якої було все, був президентом Росії, міг рухати її на захід і робити цивілізовану державу, Сколково почав строїти, хотів демонструвати, що він людина західна. Стів Джобс якось йому навіть айфон подарив, ну такий маленький, типу дитячий, ну от, щоб в ручку влазило. І, власне, він це все програв, скажу м'яко. Ну, от і зараз працює от просто таким, знаєте, інформаційним трікстером, типу працює таким інформаційним клоуном. Ну, от і просто намагається продавати меседжі, які йому спускають зверху. Ну, а оскільки він в вертикалі заступник секретаря, то зрозуміло, що спускають йому багато. Перше, що він сказав, що світ може чекати крах західної системи. Бо він каже, ну, слухайте, а чого ви думаєте, що Захід буде вічно, а чого ви думаєте, що так, як вони кажуть, що правила – це істина? Правила для того, щоб порушувати, і Росія перша, хто це робить. І він, типу, каже, що будуть порушувати правила і ждуть, коли ця система рухне. І ось в таких би умовах їм би дуже добре було домовитись по Україні. Без України і з Заходом напряму. Кістка в горлі, панічний стрес для всієї Росії, Україна не дає їм спокою. І от хотіли завоювати за 2, за 3 дні, там, за рік, за місяць, неважливо. Нічого зробити так і не змогли, тепер зараз хочуть домовлятися із Заходом. Домовлятися з Заходом напряму про Україну без України. Це зрозуміло, що він говорить в інтерв'ю Russia Today, RT. Кому ще він міг би це сказати? Медіа, яке заборонене в більшій половині світу. Ну, але оскільки гроші туди тратять, треба щось туди розказувати. Ну, і безплатно говорящу голову послали заміщати ефір. Але найголовніше із цього інтерв'ю, що він сказав, це їм не важливо, хто виграє на виборах в Сполучених Штатах. Найголовніше, щоб чи Дональд, чи Камала не давали зброю Україні. І якщо будете давати зброю Україні, каже Медведєв, то все. Третя світова, раз і дорога в ад. Ну, а дорога в ад, ви розумієте, це погроза ядерною зброєю. Отак от, маленький карлик починає погрожувати найбільшій, найпотужній армії, як сказав Ллойд Остін, в історії світу. Не було історично сильніших армій, ніж те, що є зараз в Штатах. І вони їм ставлять ультиматуми. Президента ще не вибрали, але вже ультиматум з Кремля прилетів. Ну, дуже цікаво, якою буде реакція Сполучених Штатів, особливо новообраного президента чи президентки, який зайде в Білий Дім. Дуже зачекати, залишилось не дуже багато, 3 дні, і у нас буде вся інформація. І що, насправді, у відповідь прилетить Медведєву за такі зухвалі речі. Тому що ті, хто намагається втручатись в вибори штатів або погрожувати штатам, зазвичай завершують своє життя дуже-дуже погано. Ну, наприклад, можна попитати в Саддама Хусейна, Усама Бен Ладена, Муамара Каддафі або інших однотипних Путіну і Медведєву диктаторів. Тому інколи важливо в GPT-чату питати не тільки якісь пошлі речі, а все-таки запитувати історичні дані, що вони в Кремлі так і не навчились робити. А міністр закордонних справ Польщі Радіслав Сікорський заявив, що уряд вніс пропозицію про оборонний кредит для України. Про це передає Полсат. Міністр відповів на критику українського президента Володимира Зеленського, який сказав, що Варшава знайшла ще одну причину не передавати винищувачі «Міг». Каже, Польща – прифронтова країна у цій війні. Сікорський підкреслив, що ми маємо свої оборонні потреби і повинні тримати цю війну якомога далі від наших кордонів. Ну, за це дякуємо, хоч правильно кажете, і правдиво.
Бо інколи ви кажете, що Польща в війні, ну, коли ви кажете, і Польща прифронтова, і на кордоні, і подалі, щоб воно було від вас, і збивати над нашими головами шахеди, щоб до вас не долітало, але тільки над Волинню і Галичиною, а не над Харковом і Херсоном, виглядає трошки не по-сусідськи. Так от, що сказав Сікорський? Це можна було б зробити з самого початку. Давайте, купуйте на польських заводах в кредит, а колись відновитесь, повернете його, сказав Сікорський. Чесно, перше, що видається, що хтось вирішив підзаробити на війні. Плюс своєму електорату показати такий, ну, трампізм східноєвропейський. Ну, хочете, платіть. Америка great again. Що там, America first. Ну, от перекладіть це все тепер на заяви Сікорського. Є проблема, що є різні Сікорські в світі. Був Сікорський українець, який жив в Києві біля Золотих Воріт, ну, і придумав вертоліт для Сполучених Штатів. Вертоліт, яким користується весь світ, який насправді був революційним якраз таки винаходом, який допоміг і Сполученим Штатам, і Україні, і багатьом іншим. Ну, от, а є Сікорський, який намагається спекулювати на дешевих темах. Якщо ви вирішили на нас заробити, так і скажіть. Коли ви кажете, що ми недостатньо вдячні, ну, це трошки неправда. Ми захищаємо вас. І ви залишаєтесь прифронтовою, тому що є ми, і ми до вас не пропустили. Третє, коли ви кажете, що Польща випала з супервпливових держав, друзі, теж не перегравайте. Давайте говорити чесно і справедливо. Ви, з одної сторони, ненавидите українців, а з другої сторони, без них розумієте, що ринок праці рухне. Ви кажете, що ви нам багато даєте, а з іншої сторони, ви найбільший бенефіціар цієї війни. Тому що ви віддали нам все радянське, а Штати вам передали все нове американське. І вам давали гроші НАТО, вам давали гроші ЄС, тому ви переозброїлись, в тому числі, дякуючи війні, яка в нас, через яку ми стікаємо кров'ю, через яку помирають українські військові. Якщо ви хочете сказати, що ви в війні, напишіть кількість солдат ваших, які на ній загинули. А якщо цього немає, то не треба гратись високопарними словами, за якими дуже часто нічого не стоїть. Ми не ображені. На нас воду точно ніхто возити не буде. Ну, раз прийшла така пропозиція, що готові в кредит, давайте, але забезпечте конкретні об'єми. І готуйте три зміни. Чому? Ми готові, наприклад, таку пропозицію прийняти. Кредит буде, єдине, ми заплатимо його російськими грошима. Ці гроші будуть або в рамках російського кредиту, який заморожений в Бельгії, по формулі, як зробила G7, або за рахунок російських репарацій. Кредит ближче, репарації трошки далі. Будете добре працювати, швидше будуть репарації. Мало будете давати, ну, можете нічого й не отримати. Історія в чому? Якщо ви конкретно хочете вв'язатись в формулу кредит, ленд-ліз і великі об'єми, ми як замовник маємо диктувати, що хочемо і в яких об'ємах, і коли хочемо. А не так, як нам Захід каже, це не дамо, то не дамо, то не дамо. Пишіть список, пропонуйте, ми готові вам нести чек. Але якщо це конкретні, зрозумілі можливості. Друге, ми готові забирати не тільки ваше, а й забирати південнокорейське. Нам теж підходить. Ви сказали, віддасте потім. Ми почули. Є конкретні гроші, якими ми вже можемо розпоряджатись. Наприклад, G7 з нами по цій формулі працює. Просто одне велике прохання. Коли дійде до конкретики, не відступайте і не давайте задню. Тому готуйте пропозицію. Україна готова співпрацювати і робити результат. І найважливіше пам'ятати, що допомога в війні – це не про передачу техніки. Допомога в війні – це коли тебе прикривають собою. Ось це справжня допомога в війні. Це просто, щоб розставити термінологію на свої місця. Ну, а поки Польща готує свої заводи і конвеєри для виробництва, значить, великої кількості зброї, нам зброю треба купувати поки що самим. Міги не передають, а дрони можна купити, тому що українські інженери їх складають. Складають на гаражах, не в заводах, але тим не менше об'єми і масштаби дуже серйозні. Нам треба дрони-шпигуни, нам треба дрони-бомбардири на 3 бригади, тому, будь ласка, майже 800 тисяч ми з вами зібрали, рухаємося до 1,5 мільйона. Будь ласка, включіться, 100-200-500 гривень.
улюблені ваші купюри, тому що найчастіше саме такі цифри прилітають на нашу банку. А є ще картка і PayPal. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!